З 15 липня по всій Україні стартувала благодійна акція «Шкільний портфелик». Захід спрямований на допомогу дітям з найбідніших та неблагополучних родин. Потребуючі отримують необхідне приладдя для навчання у школі. Організатор акції – благодійний фонд «Карітас». «Шкільний портфелик» проводиться щорічно з 2014 року. У минулому році фонд зібрав з усієї країни близько 1 мільйона гривень. Частину з цих коштів виділили на допомогу 50 дніпровським школярам. Долучитися до акції просто. Пожертвувати гроші або самим купити речі, потрібні для школи. Окрім людей, які хочуть допомогти, у благодійному заході «Шкільний портфелик» можуть взяти участь і родини, яким, власне, і потрібна допомога. Саме ця акція покликана полегшити завдання цих дітей піти до школи, тому що часто ці родини навіть, ну, вони просто не спроможні повноцінно забезпечити, підготувати до школи цих дітей. Ми як благодійний фонд розуміємо нашу соціальну відповідальність перед такими дітьми, які прагнуть вчитися, прагнуть відкривати для себе світ знань, тому що, як ми знаємо, що школа для деяких, ну, скажімо так, з власного досвіду, да, школа стає не для всіх, вона в радість. Але от саме, як це не парадоксально, саме для таких дітей вони хочуть соціалізації, вони хочуть спілкування і вони хочуть вчитись.